Співи, танці та гастрономія. Кожна країна має свої унікальні традиції та культурні надбання. З метою ознайомлення краян з побутом сусідніх держав у Свалявському закладі загальної середньої освіти номер 1 відбувся фестиваль етнокультури. Сьогоднішній захід носить культурно-мистецький характер. Він направлений на увіковічнення нашої славетної закарпатської традиції, яка об'єднала декілька етносів – угорський, чеський та німецький. І дуже приємно, що в нашому навчальному закладі вивчаються мови усіх цих народів, і наші учні мали можливість презентувати свої знання по культурі кожного із цих народів. У межах фестивалю також відбувся ярмарок традиційних та крафтових виробів народних промислів, які школярі готували самостійно. Вони представляли культуру Німеччини, Угорщини, Словаччини, Чехії та закарпатської культури. Справді вражень дуже багато, емоцій переповнюють, тому що діти долучилися до куховарення, до представлення культури, до висвітлення історії тої чи іншої національності. Я рада те, що наші діти надалі випромінюють любов і до історії нашої Закарпаття, нашої Свалявщини. І вони можуть поділитися своїм досвідом і передати історію, яку вони сьогодні надбали своїм рідним. Метою заходу було пізнання культури та традицій сусідніх держав, каже Клара Стигура. Сподіваємося, що та справа сьогодні, яка започаткована, буде мати продовження, бо ми робимо для наших дітей майбутнє. Хто не знає свого минулого, той не має права мати майбутнього. І тому передача таких даних від роду до роду є нашим основним завданням. Для школярів проведення таких заходів є формою виховної роботи. Це дуже подобається дітям, заохочує їх до самовдосконалення та позитивно впливає на всебічний розвиток учнів. Такі заходи потрібні, вони повинні впроваджуватися в кожному закладі освіти, не тільки в даному закладі, а у всіх. Учні старанно готувалися до фестивалю. Катерина презентувала традиції Чехії. Дівчина каже, деякі звичаї у нас схожі. Найбільше мені запам'яталося в цій країні, що там надзвичайно смачні страви. Ці страви ми бачимо часто на своїх столах, адже ця країна, вона наша сусідка. Ці заходи розвивають нашу акторську здібність, здібність до сцен, до представлення якихось заходів, розвивають нашу фантазію. У закладі панувала святкова атмосфера. Лунали різноманітні композиції та коломийки. Щоб його урозноманітнити на тему гастрономічної тематики, ви мали можливість побачити кухні усіх країн, спробувати скуштувати найкращі страви, ну і, звичайно, послухати мелодії, етнос. Участь у фестивалі дає змогу відкривати, розвивати і вдосконалювати свої таланти, вміння та навички. Тож надалі для школярів та громадськості такі заходи проводитимуть частіше.